звати Віталій Горелевич, я шеф-кухар, популяризую українську кухню в Україні та світі. Являюся шеф-дипломатом в Україні. Івано-Франківська область, ресторан «Панорама Верховель». Там у нас закарпатська кухня регіональна. Привезли українську кухню. Я один з шеф-кухарів, який розвиває взагалі українську кухню в Україні. І займаюся і розвитком, і популяризацією. А скажіть, будь ласка, чи користується популярністю українська їжа тут в Білі? Дуже сильно користується, тому що нас попередив організатор, що десь буде 500-600 гостей на фестивалі за 3 дні. Вчора ми за 4 години продали ті страви, які планували продавати на протязі 3 днів. Отож, сьогодні вже в 7 ранку ми були на кухні та готували ще більше страв, щоб сьогодні ще більше гостей фестивалю могли ці страви скуштувати та оцінити смак української кухні і передати якісь традиції. Так, ці всі кошти підуть на благодійну організацію. Як організація називається? Ренесанс. Це є група Facebook. Воно це організація, яка займається, набере всякі допомогу для України. Ми це висилаємо фурами на Україну в різні регіони. Нас запросили через посольство. До нас звернулося посольство, що ми приїхали і приготували українську кухню, і презентували її. Там ми готуємо страви і під гідою посольства ці кошти будуть передані благодійній організації, і вони відправляться для України. А скажіть, будь ласка, бельгійські продукти так же смакують, як українські, чи ні? Ні, відверто ні. Я можу сказати, що м'ясо смачніше, тому що нас здивував смак м'яса. А інші продукти на 20-30% гірші по якості, напевно, це пов'язано з тим, що більше якісь тепличні або штучні мови вирощування, і в них немає ярко вираженого смаку, в них не вистачає. То вчора було не до того, правда? Це книги. Це дар замовлення Міністерства культури. Перевидали українську книжку «Українська кухня. Тут традиції, історія». У нас вона на 3 мовах – англійська, французька і українська. Я є співавтором цієї книги, одним з шеф-кухарів, по яких рецептах писалася ця книга. Ну ви з автографами їх роздаєте, чи ні? Можемо з вас, можемо і з автографами. Yes, well, our friend.